За майже 10 років війни вони створили найбільшу онлайн-базу з викриття російських злочинів в Україні. Це про волонтерський міжнародний проєкт «Inform Napalm». Від початку війни аналітики знаходили і всьому світу показували докази присутності росіян в Криму, на Сході. Ну а з початком повномасштабної війни почали допомагати війську та міжнародним аналітикам розвідувальними даними. З розрахунком на широку зарубіжну аудиторію автори проєкту перекладають матеріали на десятки мов, включаючи японську і китайську. Ну а нині чимало з них на передовій. Про «Inform Napalm» Тетяна Наконечна. Михайло Макарук, речник «Inform Napalm», приїхав у відпустку із фронту. Інтерв'ю пишемо на телеканалі. Свого офісу спільнота ніколи не мала. Частина волонтерів живе за кордоном у 20 країнах. Більшість українських аналітиків воюють. Наприклад, воюючі групи «Inform Napalm», я пишаюся те, що є кандидат історичних наук, кандидат економічних наук. Один з директорів фірм, який, наприклад, будував і проєктував аеропорти в Україні. Айтішники, бізнесмени, лікарі, хлопці з села, звичайно, які фігачать так, що мама не горює. Однолітка війни. Спільноті незабаром 10 років. У березні 14-го її заснував переселенець із Криму Роман Бурко. Із міркувань безпеки він уникає публічності. Аналітик Антон Павлушко з «Inform Napalm» майже від початку. Працює за методом OSINT. Збирає інформацію про окупантів з відкритих джерел. Ти можеш там просто читати якісь регіональні російські новини, поєднувати для себе там якісь факти, рішення якихось місцевих російських судів, просто запам'ятовувати в голові там десятки російських прізвищ і потім от раптом якось поєднується це в одну картину. «Inform Napalm» згуртував різнопланових фахівців, які обмінюються даними. Хтось добре знається на артилерії, хтось розуміється на бронетехніці. І він може одразу сказати, що там той чи інший танк, він був відремонтований там-то, там, а подивись на ту якусь там маркування, це, мабуть, з такої бази зберігання. А тут каток взяли від іншого танка. Ну, тут якісь такі дрібнички, які ти, як звичайна людина, не знайдеш, а для нього це просто кайф. У перші тижні повномасштабної війни закордонні волонтери різними мовами розповідали світові, що коїть росіяни в Україні. Тутешні учасники спільноти збирали і передавали військовим дані про скупчення російських військ, переміщення колон, робили піші вилазки. Воєнні злочини у Бучі змусили дослідників шукати, хто за цим стоїть – підрозділи, звання, прізвища. Ідентифікувати майже всі бригади, які коїли звірства, допоміг невеликий папірець, знайдений на блокпосту. Ніхто ж не повірить, але там сидів хлопчина, якийсь російський, який записував точно, яка бригада, коли прибувала, які машини її були. Головною метою країни після перемоги – це буде, на мою думку, помста. Кожна падлюка має бути покарана. Добрий шмат роботи «Inform Napalm» не публічний, але дуже помічний для артилеристів. Один прильот. Зрозуміла техніка за багато мільйонів гривень. До знищення бази вагнерівців в окупованій Кадіївці, колишньому Стаханові, на Луганщині, розслідувачі теж долучилися. І таких влучних ударів чимало. Тут поєднання пішло розвідки з відкритих джерел, проведення інформаційно-психологічних операцій проти ворога, розвідчання російських психологічних операцій, надання важливої інформації через агентуру, яка в нас є на окупованих територіях досі. Більшість волонтерів спільноти ніколи не перетиналася офлайн. Можуть навіть справжніх імен не знати. Усі сервери за межами України. «Inform Napalm» ніхто не фінансує. Існує за донати. Якщо б ми цього не робили, то цього б не робив ніхто. Власне, для того, щоб підготовити оце підґрунтя того, що це нікого не здивувало 4 лютого 2022 року, що це росіяни, що вони це можуть зробити, от ми над цим працювали роками. Операція, яка дуже розізлила ворогів, злам Департаменту інформації Міноборони РФ. Хакери кіберспротиву отримали доступ до документів і програмного забезпечення у царині сумнозвісного Конашенкова. Це той, що «Патєрнєт». «Inform Napalm» детально дослідив, як саме російські керманичі тотально контролюють так звані ЗМІ і соцмережі. Вони створили систему, яку назвали «Катюша». Не дивуйтесь, тупизні їхні фантазії. Там є новини, які відмічаються трьома кольорами. Тобто
Найбільш негативні – червоний, середньої такої негативності – жовтий, позитивні – зелені. Ворожі спецслужби. Їх, звісно, читають. А ще західні уряди і, що важливо на майбутнє, міжнародні суди. Наприклад, суд у Гаазі у справі MH17. В системі міжнародного арбітражу при вироку написано, що спільнота «Інформнапалм» є авторитетним джерелом. Для нас це визнання. Тетяна Наконечна, Євген Зозуля та Олексій Євченко. Факти, СІТВ. Єдині новини.